Чого 8, але своєю жагою до життя та перемогу на буквально приголомшує юна гімнастка Олександра Паскаль, яка 2022 року втратила ногу внаслідок російського обстрілу Затоки і більше 2 тижнів провела у комі. Зараз активно тренується і йде вперед до своєї мрії. Дитині в минулому році поставили біонічний протез. Як проходила реабілітація? Наскільки важко знайти протез для дитини? І як Олександра живе зараз? Про все це ми поговоримо з самою юною гімнасткою та з її мамою. Вони з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Олександро, можна до вас спочатку? А знаю, що ви мріяли стати олімпійською чемпіонкою. А як просувається робота в цьому напрямку? Вибачте, що одразу про це. Дуже добре. Як це важко? Так. Як ви справляєтесь? Добре. Ну, іноді сложно, а так добре. Пані Марія, я думаю, що на вас припала, ну, левова частка, напевно. Ви мама, а це означає, що ви вдвічі більше переживаєте. Як би не було. Як ви пережили цей час? Можете розказати? Ну, звісно, дуже важко звикнути до, можна сказати, до нового життя. Тому що як було до і як зараз, це, ну, два різних часу. Та, ну, нічого, справляємося. Ну, вона дуже сильно допомагає, і вона, саме головне, що вона це хоче, що її, ну, ніхто не може заставити займатися спортом, а що вона це, ну, робить залюбки. Вона на ці тренування йде з радістю, і там буває, коли я кажу, що не підемо, вона наоборот, ні, йдемо. Так що це можна сказати, що вона дає сили. Саша, ви, можна на ти, будь ласка. Ти відвідала Париж під час Олімпійських ігор, так, цьогоріч. І навіть виконали елементи біля Ейфелевої вежі. А які були емоції в тебе? Радісні та чудові. Мені там дуже сподобалось. Подобалося? Як тебе вітали? Тебе пізнавали? Тебе вітали люди навколо? Так, вітали люди. Вони знали звідки? Вони знали твою історію? Ні? Вони просто тебе вітали, тому що ти знаєш. Прошу, пані Марія. Я кажу, підходили і фотографувалися. Фотографувалися? Так, як з маленькою зірочкою. Ну, звісно. Чому як? Так і я, з зіркою справжньою. Я сподіваюся, що і з великою, з дорослою зіркою, що ми ще почуємо про Олександру. Пані Марія, а наскільки важко, даруйте знову таке за практичне запитання, але наскільки важко от зараз підібрати от такий біонічний протез, це називається, правда? Ну, коли ми поставили протез в, ну, в Австрії, коли ми були на реабілітації, то, виходить, вона з ним проходила тільки півроку, і ми приїхали сюди до Одеси, і нам треба було, ну, вже міняти. Нам, ну, допомогли департаменту фінансів на, ну, міста Одеси, Бедрега Світлана Миколаївна, дуже їй дякую за це, тому що, ну, дуже важко зараз, ну, і знайти кошти, і, ну, те, що государство виділяє, це, ну, трошки замало. Ну, дякую їй, що вона з цим допомогла нам. А так, слава Богу, ну, добре. Ну, ну, вона протез дуже нам поставили хороший, і, ну, і за цього вона спочатку, ну, зразу почала ходити, і ми, ну, зразу пішли на гімнастику. Ну, тобто, оцей період, як це правильно сказати, напевно, реабілітації, він був коротким відносно, так? Дуже короткий, дуже короткий. Можна сказати, що в нас навіть, ну, нам в Австрії показали, як правильно ходити, і все. І вона, ну, буквально там, ну,
дуже швидко вона вже пішла і все почала вже робити. А скажіть, будь ласка, а ну лікарі ж напевно знали, що Саша, що дитина займається, їхня пацієнтка займає чим займається, так, гімнастикою. Чи вони, ну скажімо так, утримували вас від того? Ну, наприклад, вони могли сказати ні, будь ласка, обережніше, або навпаки, вони казали, що займайтеся, так, будь ласка. Ні, вони сказали, як вона себе почувається, так хай і робить. Тільки вона це, ну, можна сказати, що рішає. Це, ну, вона ж чувствує, як їй треба робити і що робити, що вона може, що вона не може. Їй це, ну, ніхто не може сказати. Вона сама, ну, чувствує по собі. Сашо, а скажи, будь ласка, як ти почуваєшся з протезом? Добре. Ну, мені сподобається бути з протезом. Це незвичні відчуття, не так, як раніше, чи подібно? Я перепрошую за запитання. Ну, не так, як раніше. Не ну, так. Раніше був другий протез, власне. А, був другий. А ти пораєшся, як тебе виходять елементи? Як ти оцінюєш свій спорт, свої заняття? Якість? Так, мене все виходить. Ну, іноді буває там щось таке, що не виходить, а так все... А скільки годин ти в день тренуєшся? Чи можливо не кожен день, чи кожен день? Два-три часи. Так, 2-3 години, так? Супер, ну не кожен дорослий кожен витримає. А скажи, будь ласка, а в тебе є кумир чи кумирка з гімнастики? На кого б ти хотіла бути схожа от в спорті? Ні, ти просто ти на себе хочеш бути схожою, хочеш бути унікальною і головною гімнасткою, правда? Родина Паскалів, ви мене чуєте добре? Чи щось ми втратили зв'язок, чи ні? А, о, Саша, я питав, на кого з гімнасток чи з ти хочеш бути схожа? Я хочу схожа бути на свого. Я хочу схожити бути на свого тренера. На свого тренера. На тренерку, напевно, так? Це пані, так? Пані Марія, а якщо ви там нас чуєте, я просто вас не бачу в кадрі, а тренерка доклалася до ну, повернення Олександри у спорт? Ще раз питання. Тренерка відігравала якусь роль? Вона допомагала повернутися Саші у спорт, до занять спортом? Так, звісно. Якби, напевно, не вона, то нічого б не було. Коли ми ну, приїхали з реабілітації, ми одразу пішли ну, до себе в групу, до неї. І ну, вона з радістю сказала, що приходьте, я буду Сашою займатися, і все буде добре, в неї все вийде. І ну, все буде добре, вона нам сказала. Сашо, ще до тебе запитання. Тобі пишуть, мені підказують, що в тебе є свій інстаграм, тобі там щось пишуть, тобі пишуть, я сподіваюся, приємні і радісні речі, правда? Що пишуть люди? Ну, там, ти гарна, ну, таке, як дуже приємно мені. Ви справді обидвоє дуже гарні. Я вам зичу всього найкращого, насамперед миру і повернення у великий спорт. Сашо, я думаю, що я дуже сподіваюся, що я ще доживу на цій чи на іншій роботі до того, коли я буду розповідати про тебе як про нашу олімпійську чемпіонку. Я дуже хочу цього ефіру. Добре? І, можливо, навіть візьму колись у тебе інтерв'ю як у чемпіонки. Пані Марія, Сашо, я так розумію, що ви зараз у нас знову якісь проблеми зі зв'язком. А я вам дуже дякую за час. Ще раз дякую насамперед. Дякую за величезний приклад мужності, стійкості і волі, жаги до життя і до спорту. Це були гімнастка Олександра Паскаль. Запам'ятайте це ім'я. З мамою Марією про звитягу в спорті і в житті. Звитягу спортсменки і звитягу материнства.